Добре, дякую. Ей, кілько тобі років вже? Ігор Дуда. О, вау. Сама сметанка. Ага. Ей, Ігор Манчук. Вітаємо. А де авто? Пане фотограф, дозаду, пліз.
вольності з того. Поч мій, як то за гором, сонечко сяючи, як у дні прослуга дуга, води милу жужить, як широка сокорина та нарис почила, а висойки сиководі вербася сливила. Аж по воді розослава зелені віття, а на вітях ся уйдають нехрещені діти. Як у полі сой на гробі, бо курок не чує, бич в лісі і на стрісі зву долю віщує. Як сон трава при довині вночі ще розквитать, а у людях най їм буде, я їх добрих відам. Добре! Ходили до церкви, молилися Богу, читали Шевченка і вистави грали, співанки співали, Бога прославляли. Сумні дні настали в 45-му році, крики і нещастя, плач на кожнім кроці, ридають діточки, матері галося. Під грудьми своїми мале дітя носять. Вояки лютують, двері ламають, взяли діти й няня, з хижи випихають. Жовніри бездушні швидко забирають, не чують благання, жалости немає. Дозволь же... Незлої не знали, часто по дорозі люди вмирали, під небом відкритим, в полі ночували, били такі люди, що ще нас бояли. Бо прийшли чужинці з незнаного краю, глядають притулку, але його не мають. Наші лемки ще остали ту, на Тернопіллі, де до гнезка проживають лемківські родини. Як припомно тоти часи, миються сльозами, але Бога прославляють вдячними словами. Болем в Бога чиста правда і віра, і сила. Breathe.
Коста Тихайський, вау! Не треба ще схилати. Вітаємо Івано-Франківськ. Говорить радіо Івано-Франківськ. Просто, просто. Копанки, копанки. О, Лемки з Польщі, о? Анечка, лана, Янечка, бича, витавала, гей! Окей. Якщо тут ансамбль називати, пачурки чи ні? А як? А дотепер яка є? Фраєрки. О, фраєрки, ой. Я пам'ятаю, ще 10 років тому тут у фраєрки. То були в мене такі дівчата великі, а то тепер вже маленькі, треба тепер вже пачурки. Я мав хотів би дійти тут дівчата, 10 років пізніше. Я
стежками ходила.
Міжнародовий на дорожчі мами. На фестини прийдуть лемки нашої красної днини, щоб ще спіткати з краянами, родаками. Откаль лемківщини! Лемківщини мими дзвони, в серці нам запави, бо лемківські тверді гени,
предки нам заклали. Лемківщино, Лемківщино, мальовничий краю, з оповідки діда, бабці, я у тобі знаю. Збираймеся гев докупи, лемки і лемкині, бо святочний серпень кличе на дві красні днини. До музею Лемковини, до монастириська, приїжджайте, гості милі, здалека і зблизька. Найся люди повеселять, як колиси дома, покля їх не звали долів, од радости втома. Найся вони пригадають, ці церковчі стоять, і це лемки в тих церковчах Слово Боже молять. Будуть старі і молоді, будуть автохтони, слава Богу, южне стоять меджених кордони. Будуть танчі і співанки, мелодії гідні, буде радість, буде усміх і словечко рідне. Аж чекають юж музики, танці і руханки, романишене малярство потішить талянтом, і обличчя Лемківщини омиє слезами, нашу пам'ять примилену, що є завжди з нами. Будуть наші парадниці в строях днів минулих, дарувани, гамерицьких, от Василя Джули, наша ватра променяста, душевна потреба, вже пломенем червенястим здоймеся до неба. Спробуєте наше ідло, справжнє гірське диво, смачну нашу киселицю, півсану, правдиву, подивують майстер-кляси з ремесел прадавніх. Бабці шили соль прикраси з пачурок базгардах. Діди зерна молотили і столярували, ножи остро так точили, шитко розтинали. З деревини вирізали фігури, як злото, жеби очі спочивали хижі на красоті. Велю важать майстер-кляси з лемківської бесіди. Прислухайтеся, як гварять наші бабці й діди. Нам би старших слів лемківських все порозуміти. Лембесіди такої вчити треба наших діти. Жеби вони в родоводі глядали корені наших бабців і прабабців, дідів і прадідів. Можна іще дослідити покоління глибше, стриків, уйків поглядати, їх нащадків ближчих. Як дерево стародавнє лищам новим свідчить, так родовід рідний давній нигде ще не скінчить. Лемковину пам'ятати мають діти, внуки, з родаками приїздити музи для науки. Жеби пам'ять оцовити ся не перервала, і на повний голос гнески лемки заспівали. Витале! Всіх вас на 22-м міжнародовим фестивалю лемківської культури в монастирисках «Дзвони Лемківщини». Смотрили концерт, а й були учасниками нашого свята. Не будьте байдужі до свого, най кожного з нас заград горда і вперта лемківська натура. То та струна, котра має ще сильніше звучати і не давати заснути нашому сумлінню, не забувати рідні традиції, а звичаї. То наш святий обов'язок перед нашим мамом зеленим Лемківщином.
Ваше Преосвященство, всечесні отці, шановні керівники області, району, міста, шановна громада, дорогі краяни, дозвольте мені щиро вітати вас з найвеликшим нашим святом, з нашим Великденем, з 22-м міжнародним фестивалем лемківської культури «Дзвони Лемківщини». Пройшло 2 роки, як ми не виділися тут, у Лемківському селі, на нашим Єрусалимі, Йордані, тут, на фестивальному полі, де завжди панувала і панує дух лемківський. Пандемія призупинила, але не зупинила наші сприяння у розвитку нашої культури і збереженні її. Пандемія нанесла страшенні втрати людству і не залишила нас. Немало колективів зникли, немало окремих виконавців зникли. Але вірю, що разом з вами і з Божою допомогою ми відновимо і збережемо нашу культурну спадщину. Ми, наше покоління, повинні пам'ятати, що культура лемків настільки самобутня, що забути хоч частинку її було непоправною втратою для українського народу. Так, у свій час у зверненні до лемків звернувся президент України Віктор Ющенко. Ми, носіями цієї культури, дорогі краяни, на нас відповідальність передати це дітям, внукам. Крок за кроком монастирська становляться міжнародним центром лемківської культури. Чому в розбудові є музей? Основою цього міжнародного центру є і наш фестиваль. Музей – то найбільше надбання наше і найбільший шанс зберегти нашу культурну спадщину. До нашого музею зараз набирається міжнародний характер. Так лемки з Америки, Василь Джула і присутні тут Володимир Максимович з Америки передали надзвичайну колекцію народних жіночих строїв. І після закінчення нашого музею будуть передані чоловічі, жіночі, які в нього є. Лемки з Канади готові передати нам музей Юлія Тарновича, внук якого тут є. Дружина покійного Михайла Романищина, народного художника України, директора Національного художнього музею, передала біля 26 картин. Сьогодні в експозиції ми їх побачимо. Ленко зі Львова, ректор Львівської академії друкарства, приїжджає до нас і передасть реліквії церковні 17 століття, які його академія реставрувала. Ми тішимося і гордимося, що в нас
буде наше дитя, наша споруда, музей. Дві неділі тому назад в мене була зустріч з головою обласної державної адміністрації з паном Володимиром Трушем, який запевнив нас, що в 2022 році музей буде завершений. Поаплодуємо оцьому сміливому гарному зверненню до нас. Не все так просто в нашій державі. Іде війна. Лемки, як частина українського народу, не тільки разом розбудовують нову демократичну Україну, але відстоюють честь, свободу і незалежність нашу. І ми повинні про це пам'ятати. Але мушу, хоч і прикро, до сьогоднішнього дня ніхто не вибачився за нашу трагедію. Ніхто не дав політичної оцінки до цього часу. Не прийнято закон про депортацію. І я вірю, що ці наслідки депортації, які поставили нашу культуру і нашу ідентичність на межу зникнення, будуть в часі і ці вирішені. У фестивалі, у підготовці взяли сотні людей, багато організацій. І дозвольте мені від імені нашої громади щиро подякувати вам, друзі, обласній державній адміністрації, обласній раді, міській монастирській раді, обласним і районним організаціям, працівникам культури, в тому числі і музейного комплексу «Лемківське село», всім учасникам різних програм нашого фестивалю, а їх багато, лемківським організаціям, генеральному спонсору і всім благодійникам. Нашим артистам, які б сьогодні, поки і завтра покажуть наші досягнення у збереженні і відродженні нашої культури. Божий заплат вам, лемківський великий Божий заплат, мої друзі і колеги. Хочу вам побажати гарного відпочинку тут, у нашому лемківському селі. Міцного здоров'я вам! І так, хочу сказати, що 22-й міжнародний фестиваль лемківської культури «Дзвони Лемківщини» вважати відкритим. Підняти державний прапор України надається громадському діячеві, члену Української гельсінської спілки, поету, музиканту, гордості нашого Лемківського краю, правдивому лемку Миколі Горбалю, першому заступнику монастирського міського голови Андрію Гладишу, ветерану російсько-української війни Роману Ділаю, начальнику управління освіти, культури, молоді та спорту Монастирської міської ради Володимир.
Лемківщина. Ігорю Дуді, заступнику голови Тернопільської обласної організації товариства «Лемківщина». Володимиру Шуркалу, голові Львівської обласної організації товариства «Лемківщина». Сергію Гудзовському, старості фестивалю. Ірині Ковтун, члену правління Київської організації товариства «Лемківщина». Любомиру Безруку, голові Харківської організації товариства «Лемківщина». Василю Мулесі, голові Закарпатської обласної організації товариства «Лемківщина». Василю Вислоцькому, депутату Тернопільської обласної ради, члену правління Тернопільської обласної організації товариства «Лемківщина». Миколі Крупею, голові Львівської організації «Молода Лемківщина». Степану Криницькому, почесному голові Івано-Франківської обласної організації «ВУТЛ». Миколі Букацькому, голові Хмельницької організації «ВУТЛ». Благословіння Боже, бо без Тебе, Бога, ані до порога ніхто не може. То просиме всечесних отців поблагословити нас. Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віки. Слава тобі, Боже, на слава тобі, Царю Небесний, утішителю нашої істини, що всюди сил все наповняєш, скарби їм життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від всякої скверни. І спаси благі душі нас.
святий хліб і святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий хліб і святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас, і навіки вічні, амінь. Пресвята і Тройця, помилуй нас. Господи, очисти ріки наші, владику, прости беззаконня наші. Святий, завітай, святе немощі наші, іменем Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки вічні, амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Господи, ми помолимося. Господи, помилуй. Боже, дай нам сили прожити день гнешній і день заранішній. Допоможи вижити на тий і інші землі, де привезли нас і наших дітей. Господи, молиме і благаме Тя, не дай пропасти нам і нашим родинам, нашим людям, що пізно посіяли зерна священне в літі весною, а коли і що збирати будуть, не знаю. Боже милостивий, зроб так, щоб сонце сходило і заходило, щоб сонце світило всім людям і нам так, як сходило там у безкидах, у наших рідних горах і долинах, щоб жито і всяке зерно вродило нам і до зими всім били з хлібом і сіном. І всяким зерном, що дає живності і чоловіку, і птичі, і худобині. Всевишній Господи, не дай забиття, що не дає будучності, ні гнез, ні заран, ні потим. Помож втримати в пам'яті вшитки красоти краю, без скидів наших багатих, чилющих чистих вод у ріках Бистрому, Попраді, Щані, пам'ятати вшитки красної приднадни, краєвиди полонин, гір, перелісків, не забити найбагатші грибовиська, найпахнячі ягідники і оженники, явірники і малинники, зруби і пасовиська. Не дай, Боже, забити свої звичаї, мову співучу, бійканки і співанки, забави і вечірки в дні свят і в дні роби. Господи, дай мудрости нашим дітям тягнутися до рідної землі своїх дідів і прадідів, шанувати їх могили, церкви, віру. Боже, наділь наших дітей, внуків і правнуків швидкими дарами Святого Духа, мудрістю, розумом, радом, мужністю, науком, побожністю, а ті ж найлавнішими чеснотами людини, як віра, надія, любов. Господи, дай нам і нашим дітям розуму одрізнити добре від зла, щастя від нещастя. Дай нам мудрості очинити добро
бути вдячним за добро, дай нам розуму на упоминити ворога і дай нам щирости. Допоможи бідному, дай витривалости переконати злого, навчити несвідомого. Амінь. Премудрість, чеснішої героїні, і не зім'яло славнішої царапині, що безпіння благословила, слуша боронець тебе вичає. Слава тобі, Христе Боже, уповання наше, слава тобі. Істинний Бог наш, Отцем Пречистої Святої Матері, Славних Апостолів, преподобних і волостих отців наших і всіх святих, помилуй і спаси нас, бо Він добрий і чоловіколюбець. Пам'ять Отця і Сина Святого Духа, амінь. Слава Ісусу Христу, чесні Отці, шановна наша влада, пане Голово, наші депутати народні, як вас бачити сьогодні, гості нашого фестивалю, дорогі алхімські народи. І перше привітання від себе особисто, від нашого митрополита Кирила Василія, архієпископа, який не зміг сьогодні бути разом з нами, але передає своє вітання і своє благословення. Дякуємо Богові, кажу чергу, за цей дар бути разом. В той рік ми не могли бути разом через відомі причини, через пандемію. Сьогодні можемо бути тут і бути в спільноті. І це дуже важлива річ – бути разом в спільноті, в живій спільноті. Бо саме в живій спільноті живе народ. Я називаю свою говірку, мову, культуру, пісню, традиції. Є народом. Не онлайн, але вживу. Народ стає народом. І саме тут, на цій ватрі, раз в рік ми не тільки тут радіємо, що є разом, веселимося, проводимо гарний час, але ми собі пригадуємо, хто ми є. Ми народом, лемківським народом, який є невід'ємною частиною складовою української нації, який має свою мову, свою говірку, традиції, культуру, пісню, який живе. Дійсно реально живе. І саме ці дні дуже важливі. Бо саме в цій ватрі, у цих днях, наші діти пізнають, хто вони також, і будуть нести в майбутнє славу свого народу. Так нам є непросто бути собою. В цей час дуже непросто. Пам'ятаємо, з нами є Бог, наш Творець, наш Батько, який нас любить. І наше право і наш святий обов'язок бути собою. Берегти мову, культуру, традиції, звичайні, пісні. Та не тільки тому, щоб мати відповідальність перед майбутніми поколіннями, перед новими нашими поколіннями, ні, не тільки тому, а тому, що цього вимагає від нас наш Творець. Кожна спільнота від родини і до народу є відбитком Святої Трійці і іконою Бога. А якщо Бог є безмежний, всемогучий, безмежний, то кожен народ виявляє якісь риси Божого лиця. І тому ми маємо право забувати і затирати своє лице цього Божого лемківського народу і українського народу. Ми маємо право цього робити, тому що Бог хоче, щоб ми були собою. І нехай Боже благословення зійде на нас на цей час. І нехай вогонь
нашої ватри ніколи не згасає. Завжди горить і палає в кожному лемківському українському серці. І нехай Бог нас на це ще так благословить. Благословить самого Бога Отця і Сина. І Духа Святого зійде на нас всіх, зійде нас завжди, нині і після часних віків. Амінь. Слава Ісусу Христу! Новгородської обласної державної адміністрації Володимира Труша. Просимо вас. Всім доброго дня. Бо як вітається Ленки, вітаємо, так? Знаєте, сьогодні надзвичайно приємно мені перебувати тут. Саме в Монастириську, на Монастирищині. Чому? 22-й міжнародний фестиваль «Дзвони Лемківщини». А от я задався одним запитанням, чому саме тут? Чому в Монастирищині такі Лемків, такі Гуцулів і Бойків? Всі чогось завжди в нас хочуть. Але ми не той народ, який може просто легко взяти і віддати. Ми ті, хто за своє будемо захищати. Як і лемки захищають свою етнічну культуру, свою мову, свої вбрання. Повірте, це важливо. Важливо перенести для майбутніх поколінь. Адже у кожного у нас є діти. І ми потайки дома колись розказували про це. Зараз ми можемо говорити відкрито. Це однострій лемка, це гуцул ходив так, тут бойко одягався. Відмінності є в кожного різні, але ми всі українці. І це важливо нашим майбутнім поколінням передати. І як сьогодні вже було озвучено, я точно зі сторони держави, зі сторони влади, я долучусь до того, щоб в майбутньому, наступному році, оце Лемківське село, яке сьогодні, де ми знаходимося на території, щоб воно розвивалося і то будівництво, яке розпочато, щоб воно закінчилося. Насправді роботи багато. Це та частинка лемків, яка повинна жити. Адже ну, це наше лице. Повірте, люди приїжджають зі всього світу. Вони можуть представити зараз з Канади однострої лемківські, передати нам цю колекцію, щоб ми показали, а ми не маємо де це зробити, так? От це Лемківське село, це має бути світовим центром лемків на Тернопільщині, на Монастирищині, в Україні. Тому це навіть не говориться. І хотів би побажати наступних, от сьогодні і завтра, гарного вам припровадження часу, і щоб дзвони Лемківщини так дзвеніли, так гуділи, щоб їх чути було всюди. Тому ще раз вас зі святом вітаю. Розпорядженням голови Тернопільської обласної державної адміністрації за багаторічну сумлінну працю, активну громадянську позицію, вагомий особистий внесок у розвиток і збереження традицій та звичаїв лемківської культури нагороджено грамотою обласної державної адміністрації Гудзовського Сергія Степановича, голову Монастирської районної організації Всеукраїнського товариства «Лемківщина». Дудар Віру Йосипівну, головну режисерку міжнародного фестивалю лемківської культури, директорку музейного комплексу «Лемківське село». Прошу підтримати цю людину. Богдана Михайловича, голову Чортківської районної організації Всеукраїнського товариства «Лемківщина». Татарина Андрія Михайловича, голову Тернопільської міської організації Всеукраїнського товариства «Лемківщина». Дякую вам ще раз вас зі святом. Нехай лемки по всьому світу чують, що їх пам'ятають, їх тут завжди цінують і чекають. Дякую вам. До слова запрошується перший заступник голови Тернопільської обласної ради Володимир Воліщук. Дякую. Ваше Преосвященство, всечесні отці, шановна громада, слава Ісусу Христу!
Щиро вітаю кожного з вас на фестивалі «Дзвони Лемківщини». Ви знаєте, кожного року, перебуваючи тут, мене охоплюють почуття щастя, гордості, але й водночас почуття суму. Суму, коли згадуємо події Другої світової війни, коли згадуємо злочини радянської влади, серце наповнюється болем. Неможливо, напевно, уявити, що відчували люди, коли їх цілими сім'ями виселяли, виганяли з власних земель, з власних будівель і відправляли у невідомість. Почуття гордості за те, що не зламалися, що не похитнулася віра, за те, що проявили себе справжніми патріотами на тих землях, де оселилися. Почуття щастя, напевно, за те, що знайшли в собі сили і мужність пропагувати, зберегти те, що в них хотіли забрати. А це унікальність, справжність, унікальність культури, автентичність, сакральне мистецтво і, напевно, найголовніше – це любов до рідної землі. І тому, дорогі друзі, фестиваль «Дзвони Лемківщини» – це вже не тільки фестиваль лемківської культури, а це, напевно, вже більше. Це фестиваль дружби, це фестиваль єдності, це фестиваль багатьох поколінь українців. Це і фестиваль пам'яті, пам'яті про жертв тоталітарних режимів. Це фестиваль сили, сили тих людей, які не здалися, не зламалися. Тому я дякую кожному з вас за те, що ви зберігаєте, пропагуєте цю унікальну культуру, цю автентичність нашого народу, ці традиції, які є в нашому народі. І дякуючи спільноті Лемківщини, сьогодні ми маємо міжнародний фестиваль «Дзвони Лемківщини», який відомий далеко за межами і Тернопілля, і України. Тому будьмо господарями на своїй землі. Шануймо, цінуймо, плекаймо наші українські традиції. Нам є чим пишатися. Слава Україні! Вручається подяка голови Тернопільської обласної ради дитячому фольклорному лемківському ансамблю «Гречні фраїрки» Монастириського палацу культури за популяризацію культурної нематеріальної спадщини Тернопільської області. Плідну творчу діяльність та знамоти 20-го міжнародного фестивалю лемківської культури «Дзвони Лемківщини» художній керівник Віра Куриляк, хореограф Надія Кичура. Слово має заступник голови Чортківської районної адміністрації Демчук Михайло. Доброго дня всім присутнім учасникам фестивалю «Дзвони Лемківщини». Вітаємо вас, дорога лемківська громада. Сьогодні мені дуже приємно бути на цьому фестивалі. А насамперед, серце радіє за те, що місто Монастириськ, вже тепер новоутвореного Чортківського району, беззаперечно став центром лемківської культури та лемківського руху. Адже в цьому краї лемки-українці, які були переселені з прадідівських земель, знайшли свою другу малу батьківщину. І саме тут наша Галицька і Подільська Україна не забула про своїх дітей, прийняла їх у свої рідні обійми. Але доля лемків повинна бути попередженою для нас, оскільки в єдності, в спільній праці, праці на благо держави ми повинні не допустити повторення трагічної події. Сьогодні на фестивалі ми побачимо яскравий колоритну культуру лемківців. Мене насамперед тішить те, що перший раз на таким великим концерті рік на роботі і попасти на міжнародний фестиваль – це дуже велика подія, подія в моєму житті.
Але я все одно скажу вам, в периферіях лемківських дзвонів нехай ніхто не забуде пам'ять про рідні Бескиди. І нехай ваш лемківський дух стане ще більш згуртованішим і незламним. Дякую, свято вас! Витами! До слова запрошується голова Чортківської районної ради Марія Чепрій. Шановні гості, шановні організатори, сьогодні рада привітати вас на міжнародному фестивалі лемківської культури «Дзвони Лемківщини». Протягом 44-45 років майже півмільйона лемків були переселені на східні та південно-східні області України. Галичина та Буковина радо прийняла своїх братів та сестер. Кожен із них пережив важкі страждання та був розселений по цілому світу, проте у серцях живіла надія повернутися на рідні землі. Позбавлені батьківщини, лемки зберегли свою рідну пісню, зберегли свою самобутню традицію для того, щоб зберегти свою історію. І сьогодні ми маємо можливість і раді бачити нову сторінку історії лемківської культури. Популяризація лемківських традицій є великою складовою української самобутності. І тільки дух людей, який тут панує, дає можливість зберегти і розвинути цей міжнародний фестиваль, який з кожним роком стає все популярнішим. І все більше людей мають можливість бути тут присутніми. Тільки наша міцна єдність і тільки наша спільна робота на благо українського народу дасть можливість більше не повторити дану трагедію. Шановні гості, насолоджуємося прекрасною атмосферою цього міжнародного фестивалю. Учасникам бажаю вдалих виступів, добра, радості, здоров'я та бажання вам на добрі справи. Слава Україні! До слова запрошується Монастириський міський голова Андрій Старух. Шановні отці, шановна монастирська і лемківська громада, учасники та гості фестивалю, з превеликим задоволенням та гордістю вітаю вас на Монастирищині, яка стала осердням всього лемківського не лише в Україні, а й в цілому світі. Як попередні промовці, буду коротким. Повірте, дуже важливо, що в час війни, яка ведеться також і за нашу ідентичність, за нашу самобутність, такий важливий захід не пішов на спад, а тільки розвивається. І від імені хлопців, які захищають кордон, я радий, що це все не пішло в забуття, а йде тільки догори. Це надзвичайно важливо, бо людина є не лише те, що вона їсть, є ще те, як вона живе, як бачить світ, якими словами, якими цінностями вона оперує та живиться. Дякую всім, хто долучився до нашого чудового фестивалю, нашим спонсорам, всім, хто допомагав організаційно, всім співорганізаторам, а також всім, хто своїми руками приводив до ладу цю чудову інфраструктуру нашого фестивалю, аби всім було тут зручно і комфортно. Ще раз вітаю всіх святом, всім чудових культурних вражень, чудового культурного відпочинку і чудової забави. Свято вас всіх! Тут огонь, котрий до Онески опікав нам душу, як гіркий спомин олимківський. Дороги! Полишені села, пам'ятаємо вас, тужимо,
барс пануєме за вами. Полетіли лемківські гори наші Карпати, і запалилася лемківська ватра на Луганщині. Дорогі краяни, сталася ця подія, яку я говорив сьогодні в своєму виступі, який знайшов на стриху подерту, розтрипану церковну релікію. І коли він побачили ми, що вона не піддається, але ми думали спробувати зробити це і передати в Академію друкарства України. І сталося чудо. А про то чудо розкаже ректор Академії друкарства Богдан Дурняк, який спеціально приїхав до нас на фестиваль. Пане Богдане, будь ласка. Дякую. А тут цю релікію тримають його сини. Сердечно вітаю усіх вас, шановні краяни, браття лемки і лемкині, з нагоди лемківського щорічного свята, коли збирається велика кількість гостей з всієї України і зарубіжжя. Я представляю тут славне місто Львів і його окраїну село Зимновода, куди були депортовані наші батьки. Я також представляю село Лубків на Лемківщині, звідки були депортовані наші батьки. Я представляю тут Українську академію друкарства, цей унікальний і єдиний в Україні і Європі
вищий навчальний заклад, який готує фахівців для видавничо-поліграфічної галузі та фахівців, що забезпечують інформаційний соціокультурний простір нашої держави. І я тут представляю цю академію. Мені надзвичайно приємно, бо доля мені так склалася, що вже біля понад 19, біля 20 років я очолюю цей навчальний заклад. Шановні краяни, дорогі лемки, наша академічна спільнота також долучається до того, щоб підтримати культуру лемків, історію лемків. І ми дійсно взялися за таку непросту справу, але ми маємо відповідний фах, ми маємо відповідних вчених, ми маємо відповідних науковців, студентів, аспірантів, магістрантів, фахівців справи реставрації стародруків. І коли попередній директор музею, Українського Лемківського музею, привіз три коробочки такого, важко назвати це рукопису чи якоїсь книги, такого матеріалу, дуже важко було дійсно взятися, бо деякі сторінки мали одну третю частину тільки сторінки. Вони не були пронумеровані, вони не були це. Ну, ми взялися, і оця робота, ці стародруки, один з яких 17 століття, один з яких 1633 року, а другий 1644 року, були реставровані до такого вигляду, що ви, наше покоління і майбутнє покоління зможе ними користуватися, бо це є такі молитовні книги, і можна буде досліджувати, пірнути в історію попередніх століть і таке інше. Мені дуже приємно, це дуже складна технологія. Я попрошу, я передам на сайт музейний все, що було зроблено, які етапи, там пунктів 20 і більше. І пропоную подальшу співпрацю. Давайте так, щоб не тільки той, хто прийде в музей. Оце зараз в нас виникла та ідея головою обласної держадміністрації. Я запропонував, давайте ми оцифруємо ці книги, і не тільки ці книги, ми їх оцифруємо, і це дасть можливість користуватися не тільки в режимі офлайн, але і в режимі онлайн цією такою цінними стародруками. Мені приємно це передати так, бо передаємо два моїх сини, тут двійнята Данило і Ярема, то я хочу чуть-чуть показати одну роботу і чуть другу роботу, так візуально здалека, бо там обкладинка чи політурка, ми називаємо, одна зроблена повністю, бо її не було, а друга була реставрована. Отже, це порядка тисячі сторінок. Робота робилася 2 роки. Це 3 чи 4 магістерських праці і таке. Зараз. Я це відкрию. О, музика. Ось, якщо ви бачите, то тут не стільки навіть було проблемно, але було проблемно відреставрувати там текст і таке інше, а тут треба було нарощувати папір. Тобто це не клеєно, це нарощення на кожній сторіночці цього паперу, щоб видання мало такий вигляд, як воно мало 4 століття тому. І друга книга. Послухові книги. Аналогічна. Я з великою приємністю передаю наш Лемківський музей і чекаємо наступного замовлення. Дякую.
Великий Божий Запад, пан Михайло, наш Михайло Тиханський, бо в минувщині директорів не є, ми шитки директори, ми шитки робили на благо Волинківщини. Просиме, смотрися, яка красота нам придається. І ми виставимо ту красоту в нашим будиночку, щоб ся змогли призирати, але руками не чіпати, чуєте? Лем'я. Божий Заклад. Дорогі краяни, Лемківські експонати – це наша душа, наше серце, наша тягоба до нашого Лемківського. Бо найти да, що Лемківське – це півбіди. Але видуріти вас, ви циганити, ой-ой-ой-ой-ой, які ви лемки скупи, не скупи, які ви дбайливі, бо ви знаєте, як то тяжко сядавало нашим родичам. І я гнезки ту книжку тримав ту, бо я маленький був, я її видів на поді одного партійця, бо до партійців ховали релігійну тематику, бо до нього не прийшли, до щирого партійця лемка, бо до нього не прийшли кагебісти провіряти. І я вдячний місту Богдану, нашому лемку, що він це так одозвав. Ви знаєте, ну, щира людина, добра людина, поважна людина, професор. Але лемко, то я йому Божий Заклад повію. Великий Божий Заклад, пане Боже. Дозвольте від громади подякувати вам, пане професор, пане Богдане, пане друже, вам за цю велику працю над цими церковними видатними книжками. Божий Заклад вам великий від наших громад, від лемків. І дякую синочкам, що приїхали і тримали ці реліквії. Оці реліквії тримали разом з нами. Я дякую пану Михайлу за цю його неймовірну роботу по цьому, що він знайшов ці книги. Я дякую новому директору, який тримає ці книги. І дай Боже, щоб ці книжки зберігалися, так як воно повіли, без рук під склом. Щиро дякуємо вам. Слава лемкам, слава Україні! Героям слава! Я не можу почати концерт іще без... Олександр Іванович, прошу. Ту на тим місці мав би іще стояти наша дорога Світова мамця, наша Славча Гави, наше сонечко, котраща за все молила за наше лемківство, за все приживала, завжди як мрувка ще трудила. А гнез, тот гадський коронавірус, забрав її. І нелему їй, він забрав і нашого поета Анатолія Ядловського. Він забрав, ой, і няню гадайте, тіш. Так все стало, як повіла віра, ота пандемія забрала від нас у вічність Ярославу Галу. Ви пам'ятаєте із цієї сцени, яка вона прекрасно передавала нам вітання. Відійшла у вічність голова Світової Федерації Українських Лемківських Об'єднань, велика лемкиня, людина з великої букви. Вона так безмежно любила нашу Лемківщину. А разом з нею, пізніше, пішов у вічність через пандемію один з найбільших організаторів, один з керівників лемківської капели, Петро Чоловський. Війшов у вічність, забрала пандемія визначного поета Анатолія Ядловського. Війшов у вічність великий художник Теодор з монастирі Адам'як. Вічна пам'ять їм. Вони тут разом з нами літають, витають тут в небесах і дивляться, і допомагають нам проводити наше свято. Так, як наші прадіди, наші няньове, мольме, отче наш, за їхні світлі вічні душі.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Най з Богом спочивають наші пташки. Так було за нас за Лемківщини, що за кожним покійником ми говорили Отче наш. Ну, вони би не дали нам плакати довго за ними, бо як повів наш няню, вони з нами. То прошу, дороги, зачинаємо забаву нашу, зачинаємо наш концерт. Тішимося нашим спотканням. Міжнародних та всеукраїнських конкурсів
Евеліну Вівчарик, солістко-вокально-театральної студії «Едельвейс», місто Чортків, керівник Єлизавета Чуйко. Лемківська народна пісня «Анничка». Вітаємо нашу майбутню заслужену артистку України! Пляцькаємо, вона того варта! Сина вас, пані Люці. Дорогі наші гості фестивалю, лемківська родина. Ми прийшли тут з діточками до вас привітати то учасники лемківських занять, як ще називають, бешідуємо по-лемківськи. І смотрите, яка коло мене є гарна фраєрочка. Видите? Ви вже видите? А яку вона маладну спідничку кава по-лемківськи. То Соломійка, вона нам оповість вірші. Ану, файно. Бабуся старенька внучку кусала, бо школі пісні душу кладала. Ось спи, моя внучко, бо час ти спати. Це довго я буду тебе кусати. Люля, землюля, дитя помаленьке, Надя, благослови Ісуса сладеньке. Нас тут кусив, це стане, себе слово стає квітка воліє, себе сполюбила словом Україну, так я любила, рідна нам кисцем, на любо не газ, на ситки покоління, пам'ятай дітям, де твоє коління. Браво, браво, Соломійці, Юрчиші, молодець, смотри, як артисточка. Кланяємо ще разом, отак. Так, а еще...
ближче, мами, тут ходьте до мене, діточки, ходьте тут ближче, ближче. Вірш «Туга за Лемківщином» прочитав вам Алінка Смерека. Просимо Аліночку. Лемківщино рідна, край мій духовний, болить мене серце, як собі приповну. З мислі міни сходять, стежки між горами, кади я ходила босими ногами. Сльозами сягмию, плачу, як дитина, далеко од мене, моя Лемківщина. Добре. Віршик Павлинка Кобзар прочитає вам «Лемківський мій край». Лемківський мій краю, горе без скиди, заповіли вас любити діди і прадіди. На горі Яворі велика святиня, там ся об'явила пречиста Марія. Приходять там люди низькося вклонити, молитися щиро і Бога славити. І я стану на коліна у вірі й надії, піднесу в молитві руки до Діви Марії і попрошу здрав'я, щастя для кожної людини, а найвеце миру, згоди для України, бо лим в Бога чиста правда і воля, і сила. Рідном стала вшитким лемкам славна Україна. Боже милостивий, зглянься ти над нами, над малими і старшими українцями-лемками. Дай нам миру в цілім світі, тепер і віками. На любов і єдність буде між нами. Гарді, дякуємо, Павлинку, дякуємо, Аліночка вам, молодці дівчатка. Але повіме, що мами іще такого шварного лемка, Ернеста Гойсака. Ну, пот тут до нас, пот. Він кусок оповість о собі і о лемківській землі. А я собі хлопець з лемківського холоду. З великої едодини і гарний на вроду. Виріс є у ходах, на лісі соснове, широкі простори, рідний край чудовий, а в лемківській хизі вас мі добре било зо своєю мамичком. Зили ми щасливо, о землі Лемківська, я тебе не забуду, доклі жити буду, банувати буду. Дякуємо, Ернестику. То ти вірші вам, дітки, прочитали на слова моєї мами Юлії Волощакевич. А зараз запросимо ту ще одного шварного лемка Олександра Гойсака. От до нас. А він вам прочитав таку оповідку жартівливу, яку написав Василь Хомик. Про техніку. Привіт. Приїхав до Америки з краю старий лемко і пішов до фабрики, де робив кум Денко. Кум машину не вказує. Вчить, як в ньому робити, і як вона ся зупсує, як її направити. А машина, як кобила, круту вдачу мала, до обіда поробила і наглухо стала. Крутить корбом, що лимоче, і за власти фучить. Підзакрив йому очі, барси бідок мучить. І кнепанів з Америки, фраз їх трафив Демку. Наробили ти техніки, а ти саму ж Лемку. Що так, то так, з том технікум синьогоден породити не є. Ну, але далеко не втікай, бо мати
і ще нам оповісти таке оповідки. Так, єден тобі мікрофон, тобі тебе було добре чути. Тобі, о, і тебе було. Приймай, але гарно було, чи варто, добрі? Так. Вони! Вони вам подарують жартівливі оповідки. Перша до вашої уваги – капелюш. Де мій капелюш? Та де мій той капелюш? Кум, як би ви звали чоловіка, котрий сів на ваш капелюш? Ком. Тато. Ну то попрошу вас встати. Йой. Лецьками час до часу діти ще старають. Так, і ще маємо оповідку. Негрі. Ходьте тут до мене ближче, ходьте тут до мене ближче. Ну, ну. Куме. Як думати куме? Це то гріх оцінити жида. Ні, не гріх, то лайка чудо. То правда, попробуйте оцінити жида. І ще єдна оповідочка. Кобаса не тяжка. Газро зарізав паця, запросив кума на свіжину, подав доброго, швидкого на стіл і говорить: кум, не крампуйтеся, їжте легко. Дякую, мій і кобаса не тяжка. Ковутки спіла, то очі закривати. Бо знав пісню на пам'ять. Ні, я мислю інакше. То повісти чому? Бо му стидно вже кожного рана одну й ту саму пісню співати. Лецьками нашим хлопчикам так. Стидно тому колуту вже єдну ту саму пісню співати. Ну, а наш іще Ернест розповість про трьох зайців. Що там була за історія з тими зайцями? Ну, не, опоміж нам. Це забави єдну стілу. Зайці. Люблі зайці. А як таке самого стати? Одном поцілив набоєм, глухий здох до страху. Третій залі полатів до дітки і сафтоку. Отак, бідний заєць, з жалю полетів до ріки і ще втопив. Дякуємо, дякуємо плясками, браво для наших учасників молодших. Дякуємо за увагу. Так, а ще маємо єдну гумореску. Тото гумореску нам прочитають Ростислав і Матвій Вішка. То якесь гумореска, я сама не знаю, як це. Якийсь новий метод. А ну, не, хлопці, оповіщте нам, що то таке за новий метод, без ми всі знали. Єдин буйк з конівки, паття би якось, буйка жена. Заклич до коло, неби ти поміг хтось. Йой, такого кликав буду, хто мене послухав. Най син, зараз не йде до школи, і паття з останньої вибуха. Добрі знаєш, що ти надарма книжки так би носи. І це двоє до школи нігде не принос. Вариться, вже ви зараз не ісуся вчити, стане ми зрана, поможеш мій паті заносити. Рано жена водогріє, не хижа, а баня. Як ми будемо паті бити? Звідується сім'яні. Йой, бився він чуту, дядьку, ці дівці, ніби не з Києї виріс, пані коваліці. Палю челового буху, а як стане рач, том ти нараз мастаю, ножа до мене. Щось ти сице призадумав, сівся на колоди. Знати, няню, вже обуху ніж давно вийшло з моди. Чуєш, в Добровотах, 10 перед Новим роком, єдин вояк з метикого запит бачив доку. Той тратя дарма часу, а з кошти до слаху. Найпозичен єдин лист бляху. Прийню з няню тут бляху, помітяв сміття, за той час син приздюрки пхав до мене дріття. З великим бідом вони пальця з останньої випхали, добре се змордували, закляна браку повитяли. А паття той спаття, ніби як на шкоду,
ті чи глупі стануть пляхи і летять як скажені, аж до огороду. Ей, няню, що ж ти стали? Сперлися на плоті? Да ж тупайте йому до кампу, шкрам тобі живот. Няню пальцями жіною стиснув, це не рухав. Правим руком по животі бідний батя чухав. Син до хижі скоро летів, додає се понту і на третій жила пляхи підключив до пронту. Пакця призрів, він призвив. О, то є діло, певно є добрий пронт хижі вже аж почорнів. Як вийшов він мати, чи не гме від страху. Паця неї, але в няню лежить носом в пляху. І ще довго, кричить мама, будешся смотрити. Паця Аніся не рухає, зачинись молити. То що там вижні канкати, як веселі кані, хитися призивте, що теж буду смалив няні? Смотрить, і що ногу треба. Але я ще жиє. А Кнорезка з мого роді картовині риє. Кустю в няні вийшов собі, пошився з вухом. То чим сильно ліпше бити? Пронтом чи обухом? Смотрю, тере житті в школі, добре тя навчили. І ще кусь, і після з мене серце тут зробили. На залісині на цій прясі мене пронтом палив. Добре жився по призері, і я не встав. Дякуємо вам, хлопчики, дякуємо барзо. Добре жився, вшитко добре кінчить, і так і може бути. А так барзладні навчила гадати по-лемківськи пані Любов Малярська, керівник гуртка. Бесідуємо по-лемківськи з міста Монастириська. Пляцкаймо! Відзначаємо подяком! Стрічаємо щирим пляцканням! Стрічаємо студію сучасного танцю Dream Dance! Керівник Людмила Рибак, місто Монастириська. Зустрічаємо їх щирими пляцканнями. Вони того вважаються. Наша будущість. Тіна! Стань рідно! Відсуться трошки! Музика! Слова Дасевича. Thank you.
Повічте нам трохи про себе, як ще називати? А повіч трохи про тата і маму, от з якого села були на Лемковині? З Брунарію? А мама були із Зашвітнича, а були депортовані з Ущя у Скоро. Дома маленькі батьки. А Ущя тепер руське, не є руське, а яке? По-другому Ущя Горлицьке. Горлицьке, недалеко від Горлиць. То правда, правда. Як там чути? Добрий його? Oh,
якбим ще зрум'янила. Щиро дякуємо! Файна забава, бо то єлемківська ватра! Як ладні гудаки нам грають, шварні прайрочки співають, бо то є вокально-інструментальний ансамбль «Розмарія», керівник Іван Петровський. Речами шварним плацканням лемківський народний аматорський хор «Конал Лемківщина», село Соборне, Бойковецька громада, концертмейстер Андрій Величко, слова та музика Штефана Стеча, «Урвалася струна». Thank you.
дівчинка Ванесса Мащишин, учасниця зразкової естрадно-вокальної студії «Арт-Крок» Будинку культури Бережанської міської ради. Велике Боже заплат! Запрошуємо на сцену.